Всім доброго дня. У мене сьогодні на ремонті Ягуар. Тут лопнула трубка гідропідсилювача керма. Я її зняв. Поїхали шукати таку шлангу. Ось іде металічна високого тиску. А вона була, мабуть, перетерта, її розрізали на опіл і вставили там резинову. І тут стояла армірована, і вона лопнула. Ну, зараз поїхали шукати, може знайдуть її. А я поки що займуся своїми справами. У мене заклинив на автомобілі передній лівий супорт. Я вчора заказав собі два супорта. Сьогодні я їх розберу, почистю. Подивимося на стан манжетів. Якщо вони дуже погані, замінимо їх. Будемо приступати. Так, поршеньок я витягнув. Ось такий стан. Ми його почистимо. Помиємо. Ось резинове кілечко. І ось пильник. Зараз ми його підемо почистимо, щоб потім пофарбувати. І потім хорошо його помиємо. Так, супорт я почистив. Ось такий результат виходить. Потім ми його покрасимо. Поршеньок почистить, то що є. Пятнышко. Так, резиночку я нову закажу. І направляйки. Резинки під направляйки теж нові будуть. Пильничок теж новий закажу. Хоча і цей непоганий, ну, делать так, делать по-нормальному. Ось так.